Уявіть собі державу, яка міцно контролює 1/6 частину всього земного суходолу. У неї найбільша у світі армія, десятки тисяч ядерних боєголовок у повній бойовій готовності та безжальна розгалужена спецслужба, яка фіксує буквально кожен ваш крок. Здається, що цей бетонний моноліт, щедро залитий кров'ю мільйонів невинних людей, стоятиме просто вічно. Але минає всього кілька років, і ця непереможна імперія розсипається на друзки, немов крихкий картковий будинок. Вона зникає без жодного пострілу з боку зовнішніх ворогів, без вторгнення дивізій НАТО, без ядерної війни, якою так довго лякали населення. Як це взагалі стало можливо? Сучасна російська пропаганда десятиліттями годує власний народ і весь світ зручним міфом про те, що Радянський Союз нібито розвалили американські спецслужби, впливові масони чи особисто зрадник Михайло Горбачов. Вони намагаються переконати нас, що розпад СРСР це найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, яку просто хтось штучно спровокував ззовні. Але це лише жалюгідна брехня для тих, хто панічно боїться подивитися у дзеркало власної історії. Сьогодні на каналі Контури Історії ми проведемо детальний, безкомпромісний розтин цієї мертвої імперії. Ми покажемо, як насправді вмирав Радянський Союз і як саме у цій тривалій агонії народжувалася незалежна Україна. Це справжня хронологія розпаду, без ілюзій, без радянської ностальгії, без міфів, тільки жорсткі історичні факти. Рік 1985. Якщо ви увімкнете тогочасні офіційні теленовини, перед вами постане ідеальна, відшліфована просто до неймовірного блиску картинка. Браворні марші, життєрадісні репортажі про небувалі врожаї пшениці. Оптимістичні звіти диктаторів про чергове перевиконання планів на заводах. Але за цим фальшивим вітринним благополуччям ховалася величезна країна, яка буквально гнила заживо. Державою тоді керувала геронтократія, так звані кремлівські старці. Вони вмирали один за одним, перетворюючи управління ядерною наддержавою на один безкінечний, абсурдний похоронний процес на Красній площі. Система, яка була повністю побудована на тотальному контролі та безперервній ідеологічній брехні, почала безжально пожирати саму себе. Парадокс радянської дійсності був просто кричущим. Наддержава, яка успішно відправляла космічні кораблі на орбіту, спонсорувала комуністичні режими в Африці і штампувала десятки тисяч танків, була абсолютно нездатна забезпечити своїх власних громадян елементарними побутовими речами. Кілометрові виснажливі черги за звичайною ковбасою, туалетним милом чи просто нормальними зимовими черевиками стали не якимось тимчасовим дискомфортом. Вони стали символом абсолютно економічного банкрутства комуністичної ідеї. Люди годинами стояли на морозі не за делікатесами, а за базовим правом на своє виживання у цій країні мрій. Економіка Радянського Союзу насправді трималася лише на одній єдиній голці – нафтодоларах. У 70-х роках, коли світові ціни на енергоносії злетіли до небес, партійна система просто купувала лояльність свого населення дешевими продуктами харчування. Але на початку 80-х ця нафтова бульбашка гучно луснула. Світові ціни на чорне золото стрімко обвалилися. І планова радянська економіка почала миттєво задихатися від тотального браку валюти. Додайте сюди безглузду, криваву війну в Афганістані. Ця військова авантюра щодня висмоктувала мільйони рублів із державного бюджету і повертала назад цинкові труни з молодими хлопцями, змушуючи тисячі матерів ставити дуже незручні запитання. На тісних кухнях пошепки, постійно озираючись на двері, говорили про те, за що на вулиці могли легко кинути за ґрати. Радянська система більше не працює. І ось у квітні 1985 року генеральним секретарем стає порівняно молодий Михайло Горбачов. Він одразу оголошує гучний курс на перебудову та гласність. Ідея Горбачова була дуже простою і
як виявилося пізніше, абсолютно фатальною для імперії. Зробити легкий косметичний ремонт тоталітарного режиму, дозволити людям трохи критикувати місцевих чиновників, щоб випустити небезпечний пар народного невдоволення. Але самовпевнена Москва не врахувала одного фундаментального закону історії. Неможливо трохи реформувати тоталітаризм. Щойно ви дістаєте хоча б одну маленьку цеглину цензури з міцного фундаменту диктатури, руйнується вся стіна одразу. Гласність стала справжнім детонатором. Людям вперше за 70 років дозволили сказати правду. А правда для Радянського Союзу завжди була найсмертельнішою отрутою. У самому центрі цього небаченого тектонічного зсуву опинилася саме Україна. У кремлівських кабінетах тоді свято вірили, що Українська Республіка – це надійний, абсолютно слухняний та мовчазний тил. Москва самовпевнено вважала, що після розстріляного відродження, жорстоких штучних голодоморів, тотальної русифікації наших міст та нещадних репресій проти шістдесятників, український національний опір вже остаточно і безповоротно зламано. Вони щиро думали, що наша ідентичність назавжди зведена до співання веселих пісень у шароварах на офіційно дозволених партією концертах. Але імперія критично помилилася у своїх розрахунках. Під цією тонкою штучною ілюзією радянського спокою десятиліттями стискалася пружина колосальної народної сили. Проте, щоб мільйони українців остаточно відкинули свій глибокий тваринний страх перед всесильним КДБ і масово вийшла на площі своїх міст, мала статися подія, яка б назавжди зірвала будь-які гуманістичні маски з цієї влади. Подія, яка б беззаперечно довела кожному громадянину, що комуністичній системі абсолютно начхати на життя та здоров'я мільйонів дорослих та дітей. І ця страшна катастрофа сталася весною 1986 року. Вона запустила невідворотний таймер розпаду, зупинити який Москва вже була просто не в змозі. Рік 1985 приніс радянській номенклатурі ілюзію того, що система ще можна врятувати косметичним ремонтом. Михайло Горбачов, намагаючись подолати шалений економічний застій, затіває авантюру, яка увійде в історію як сумнозвісний сухий закон. Україні різко обмежують продаж алкоголю, руйнують цілі галузі виноградництва в Криму та Молдові, закривають магазини, вирубують вікові виноградники. Урядовці щиро вірили, що це підвищить продуктивність праці на заводах і викорінить пияцтво. Але на практиці вони досягли абсолютно протилежного ефекту. Сухий закон завдав нищівного удару по радянському бюджету, який на третину формувався саме з акцизів на алкоголь. Мільйони рублів просто випарувалися з державної каси і миттєво перейшли в кишені підпільних спекулянтів та самогонників. Черги за цукром у продуктових магазинах стали просто шаленими, бо тепер цукор скупали мішками для виготовлення браги. Система почала тріщати по швах там, де цього зовсім не чекали, породжуючи масове озлоблення людей. Але справжній геополітичний удар чекав на Радянський Союз на світовому ринку. Сполучені Штати разом із саудівськими партнерами різко збільшують видобуток нафти. У результаті світові ціни на чорне золото летять у тартарари. Нафта дешевшає в рази. Для Радянського Союзу, який звик жити на широку ногу виключно за рахунок нафтодоларів і ніколи не турбувався про ефективність своєї економіки, це означало негайний фінансовий колапс. Валюти на закупівлю зерна та споживчих товарів за кордоном більше просто немає. Магазинні полиці остаточно оголюються. Тотальний дефіцит стає нормальним станом буденного життя. Люди змушені годинами стояти в чергах за найнеобхіднішим, тримаючи в руках дефіцитні талони на масло, м'ясо та цукор. Економіка брехні вичерпала свій останній ресурс, і люди на власних шкурах відчули крах наддержави.
У цей же час на периферії імперії в Афганських горах триває неоголошена безглузда війна. Радянські війська ув'язли в партизанській війні, з якої не можуть вийти. Щодня звідти йдуть закриті цинкові труни. Радянські газети продовжують брехати про виконання інтернаціонального обов'язку, але похоронки приходять у кожне друге містечко і село. Суспільство перестає вірити офіційним новинам. На кухнях пошепки обговорюють неминучість змін, а дисиденти і правозахисники виходять із підпілля, розуміючи, режим слабкий як ніколи раніше. І от на тлі цього глибокого економічного та психологічного надлому настає фатальна весна 1986 року. Друзі, на цьому етапі хочу до вас звернутися з невеликим таким закликом, підтримати наш канал фінансово донатом за рахунок того, що ми не маємо якихось спонсорів, окрім вас, наших глядачів, та і, власне, цей канал Контури історії тримається суто на вашій фінансовій підтримці. У вас зараз на екрані є продубльовані реквізити, за якими ви можете підтримати канал гривнею, бажано не однією гривнею. Ось величезна всім вдячність, хто долучається до підтримки нашого каналу. Ви також зможете побачити всіх цих людей зараз в себе на екрані. Також ви можете ставати спонсором нашого каналу через YouTube. Стартується всього лише від 30 гривень на місяць. Під відео у вас є біленька кнопочка «Стати спонсором», ви можете для себе вибрати оптимальний рівень. Ну і в відповідності за стандартом можна зробити одноразовий донат на Монобанку, Приват24, або якщо ви з-за кордону дивитеся нас, можна зробити донат на PayPal. Всі актуальні реквізити є продубльовані в описі даного відео і будуть в першому закріпленому коментарі. Всім вам величезна за це вдячність. Ми рухаємося далі. У ніч на 26 квітня на Чорнобильській АЕС, розташовані усього за 100 з чимось там кілометрів від Києва, стається вибух 4-го енергоблока. Реактор викидає в атмосферу колосальну кількість радіації, яка в сотні разів перевищує наслідки бомбардування Хіросіми. І перша реакція Кремля на цей ядерний апокаліпсис ідеально демонструє всю людиноненавицьку сутність комуністичної системи. У Москві панічно бояться не за життя мільйонів людей, їхніх власних громадян, а за власний свій кремлівський міжнародний імідж. Перший секретар ЦК КПРС Горбачов тижнями мовчить, ховаючись від реальності, тоді як над Європою вже фіксують небезпечні рівні радіації. У цей же час в Україні розгортається справжній цинічний злочин проти власного народу. Наближається 1 травня – сакральне комуністичне свято. Партійна номенклатура УРСР на чолі з Володимиром Щербицьким отримує з Москви прямий наказ не допустити паніки, і вони виконують його з кривавою завзятістю. У центр Києва виводять на святковий парад тисячі нічого не підозрюючих людей, студентів і дітей. Яскраве сонце, червоні прапори, радісні обличчя на трибунах. А в цей самий момент над містом іде невидима радіоактивна хмара, а на плечі людей осідає смертельний пил. Партійна номенклатура виставила власних громадян живим щитом заради гарної картинки для свого телебачення. Це був момент, коли українці остаточно усвідомили, радянська влада – це відкритий ворог, який цілеспрямовано знищує їхнє життя. До речі, на нашому каналі є досить таке глибинне, я б сказав, ємке відеорозбір, власне, Чорнобильської трагедії. Не так давно була річниця, зокрема, з 40-х років, в квітні цього року. Ось, тому закликаю вас після перегляду даного відео, також закликаю вас його переглянути до кінця, обов'язково подивіться відео про Чорнобиль. Отут вам в віконечко виведемо, як це відео виглядає в стрічці нашого YouTube каналу, обов'язково потім перейдіть. В кінці, коли ви додивитеся відео, у вас буде 2 відео в рекомендаціях, і я залишу одне якраз про Чорнобильську трагедію, тому обов'язково подивіться його, перегляньте, як мінімум, в пам'ять про тих всіх людей, жертв ліквідації, бо, направду, це найстрашніша техногенна катастрофа за весь період історії існування планети Земля і людства загалом. Тому обов'язково подивіться. Але інформаційний вакуум довго тримати не вдалося.
Попри те, що КДБ заблокував усі телефонні лінії з Києва, задіяв просто величезні ресурси на вилучення зараженої пошти та перекрив будь-які згадки в пресі, правда прорвалася через завісу брехні. Спочатку через західні радіостанції Свободу, Голос Америки, які глушили щосили, але їхні частоти ловили на кожному радіоприймачі. Потім через панічні листи вчених, які вивозили власні сім'ї з Києва літаками та потягами, приховуючи від них справжні докази опромінення. У колективах на заводах, у наукових інститутах та університетах почався перший відкритий опір. Люди вперше вголос почали казати те, чого раніше боялися навіть просто подумати. Комуністична влада нас знищує. У київському метро на стінах будинків з'явилися перші саморобні листівки з вимогою правди про Чорнобиль. Система втратила головне монополію на страх. Пожежники, ліквідатори, вчені, які ціною власного життя гасили цей реактор, стали першими громадянами, які зненавиділи систему не на кухнях, а вже відкрито. Лжива інформація про аварію детонувала суспільну свідомість. Матері почали масово вивозити дітей з України, а робітники зрозуміли, держава, яка бреше про радіацію, не має просто права на своє існування. Чорнобильська катастрофа дала потужний поштовх тому, чого в Кремлі боялися найбільше – екологічному та національному руху. Вперше під виглядом захисту природи та турботи про здоров'я нації українська інтелігенція почала створювати легальні, неформальні організації. Поетів, письменників, екологів більше не могли закрити в психлікарнях чи запроторити в табори за статтею про антирадянську пропаганду. Бо вони вимагали очевидного: дайте нам чисте повітря, врятуйте наші річки, зупиніть будівництво нових атомних станцій на крові чорнобильських жертв. Ці неформальні клуби ставали справжніми центрами притягання для мислячих людей. У Львові, Києві, Харкові навколо екологічних та культурних ініціатив гуртувалася майбутня політична еліта нації. Люди вчилися самоорганізації, без партійних комітетів і комсомол. Вони організовували перші несанкціоновані збори, збирали підписи під петиціями, вимагали гласності не на папері, а в реальному повсякденному житті. Кожне таке зібрання збирало тисячі громадян, які вперше за десятиліття відчули запах справжньої свободи. Старе партійне керівництво республіки на чолі зі Щербицьким розгублено дивилося на ці натовпи, не розуміючи, як на них реагувати. За старою звичкою арештувати вже було боязко через міфічну горбачовську гласність, а дозволяти означало підписати смертний вирок самій системі. Суспільство стрімко радикалізувалося. Довіра до комуністичної партії впала до абсолютного нуля. Радянський Союз перетворювався на колоса на глиняних ногах, який тримався виключно на інерції страху. Але й цей страх просто розплавився під чорнобильським попелом. Стало очевидно, країна стоїть на порозі грандіозних потрясінь. І наступний рік принесе зміни, яких Москва вже не зможе ані зупинити, ані контролювати. І щоб ми могли і надалі продовжувати наші розслідування, піднімати засекречені архіви та говорити правду про справжнє обличчя імперії без жодної цензури, мені потрібна ваша підтримка. Поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього досі не зробили, і долучайтеся до підтримки каналу донатом, фінансовим аспектом, в кого є бажання, в кого є можливість. А ми рухаємося до наступного етапу, де імперія почне сипатися вже на політичному рівні. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Рік 1987 розпочався з того, що радянська влада остаточно втратила ініціативу на місцях. Те, що ще вчора вважалося аморальним антирадянським дебошем, тепер легалізовувалося під гаслами Горбачовської перебудови. Але партійні бокси в Києві та Москві навіть не уявляли, яку скриньку Пандори вони вже відкрили. Люди, які пересвідчились у брехні владі під час Чорнобиля, більше не хотіли задовольнятися поодинокими розмовами на своїх кухнях. По всій Україні
почали виникати легальні суспільні організації, клуби за інтересами та товариства захисту пам'яток історії. Під виглядом звичайного краєзнавства та екології формувалося справжнє ядро майбутнього національно-визвольного руху. Особливо яскраво цей процес розгортався у Львові. Місто Лева стало справжнім українським П'ємонтом, де неформальні молодіжні середовища, колишні дисиденти, що повернулися з радянських таборів, та прогресивна інтелігенція об'єдналися в єдиний кулак. Тут з'являються культурологічні клуби, які вперше на відкритих зібраннях почали говорити про заборонену історію, про українську революцію 1917-1921 років, про визвольну боротьбу УПА, про масові репресії та сталінський терор. Молодь виходила на вулиці не просто з плакатами, вони виходили з відвертим викликом системі, демонструючи, що їхній український дух не зламати десятиліттями арештів і катувань. Реакція комуністичного режиму спочатку була розгубленою, а згодом переляк переріс у звичну жорстокість. Місцевий апарат КДБ та міліція намагалися розганяти несанкціоновані мітинги, кидати активістів до спецприймальників, вибивати з університетів студентів і звільняти з роботи викладачів. Але каральна машина вже дала свій збій. Коли силовики брутально розганяли чергову мирну акцію в центрі Львова чи, допустимо, Києва, на захист людей ставали сотні перехожих. Замість того, щоб залякати суспільство, такі акції примусу лише розлючували його. Усі бачили слабкість режиму, який занадто боявся західних медіа, щоб утопити кожний протест у крові за сталінськими лекалами. У цей же самий час економічна ситуація в країні котилася у прірву. Рекламована Горбачовим госпрозрахунок і самоокупність підприємств обернулися повним абсурдом. Підприємства випускали свою продукцію, яку ніхто не купував через жахливу якість, але на полицях магазинів зникало геть усе. Карткова система охопила більшість регіонів. Люди годинами стояли в чергах не просто за якимись там делікатесами. Зникало елементарне дитяче харчування. Крупи, мило та цукор, шалена інфляція та порожні рублі в гаманцях знецінювали будь-яку працю. Робітники на заводах почали розуміти, що обіцянки комуністичної партії про світле майбутнє – це нахабна брехня, призначена лише для того, щоб утримувати їх у рабстві. Паралельно з цим, наприкінці 1987 та протягом 1988 року по всій республіці почали масово створюватися осередки Української Гельсінської спілки. Це був якісно новий рівень опору. Дисиденти старого закалу об'єдналися з молодою політичною генерацією, перетворивши правозахисний рух на реальну політичну силу з чіткою програмою. Вона відкрито заявила про те, що раніше боялося навіть шепотіти. Україна має стати суверенною європейською державою, вільною від московського колоніального ярма. Кульмінацією 1988 року став червневий всесоюзний партійний конференц-з'їзд у Москві та події навколо власне нього. Старе радянське керівництво намагалося закрити роти будь-якому діячеві або взагалі будь-кому, хто вимагав реальних змін. Але процес розпаду вже неможливо було зупинити ніякими там цензурними, не знаю, якимись запретами їхніми. По всій Україні проходили масові мітинги, де вперше на легальному рівні піднімалися синьо-жовті прапори. У Львові у вересні та листопаді 1988 року міліція жорстоко загасила мирні акції протесту. Але на захист активістів виходили вже не десятки, а тисячі людей. Місцеві органи КДБ просто в паніці доповідали в Москву, що республіка виходить з-під контролю, а комуністичні апаратники втрачають будь-який авторитет серед місцевого населення.
Особливо потужним каталізатором національного пробудження стало офіційне відзначення тисячоліття хрещення Руси України у 1988 році. Нагадаю, що хрещення відбулося в 988 році. Кремль намагався привласнити цей ювілей, зводячи його виключно до тисячоліття хрещення Русі з центром у Москві. Але українська інтелігенція та церква, що виходила з підпілля, дали цьому зовсім інший розголос. У Києві та інших містах України люди тисячами йшли до пам'яток історії, вимагаючи свободи, віросповідання та відновлення історичної справедливості. Релігійне підпілля, зокрема Українська греко-католицька церква, яка десятиліттями діяла в катакомбах під жорстким переслідуванням КДБ, виходить на поверхню. Священники і вірні відкрито відправляють богослужіння, вимагаючи повної легалізації. Радянська влада вперше зіткнулася з тим, що силові методи більше не лякають людей, а навпаки, лише об'єднують їх, власне, у спільному опорі. На тлі цих подій у середовищі неформальних організацій починається процес створення єдиної політичної сили. У листопаді 1988 року в Києві створюється ініціативна група з підготовки створення Народного руху України за перебудову. До цього процесу долучаються найкращі інтелектуальні сили нації: письменники, поети, вчені, екологи та колишні політв'язні. Вони розуміють, що екологічні гасла та культурні клуби виконали вже свою роль. Суспільство готове до прямої політичної боротьби за власну державність. Платформа майбутнього руху об'єднує мільйони громадян від заходу до сходу, стаючи реальною альтернативою вмираючій комуністичній партії України. Кремль на чолі з Горбачовим просто з тривогою спостерігав за цим українським феноменом. Вони сподівалися обмежитися локальними поступками, дозволивши розмовляти рідною мовою та друкувати замовчені раніше книжки. Але український національний рух вимагав набагато більшого – повного демонтажу імперської системи управління. Пропагандистська машина Москви намагалася звинуватити лідерів неформальних рухів у екстремізмі та націоналізмі. Але ці ярлики вже не працювали. Суспільство навчилося розрізняти брехню партійних звітів і правду національного відродження. Старе партійне керівництво УРСР на чолі з Володимиром Щербицьким доживало свої останні політичні дні. Вони все ще сиділи у своїх кабінетах із червоними прапорами на стінах, але вже за вікнами цих кабінетів уже вирувала зовсім інша країна. Країна, яка скинула з себе страх і готувалася до вирішального удару по імперії. І цей удар мали завдати не якісь там політичні трибуни в Києві, а мільйони робітників у шахтах та на заводах, чиє терпіння через тотальний дефіцит і злидні вже добігало свого кінця. Рік 1989 починається з абсолютного економічного виснаження Радянського Союзу. Політика так званої перебудови остаточно довела планову систему просто до ручки. Заводи не виробляють нічого, крім паперів і збитків. А полиці магазинів стали кришталево чистими. У Україні впроваджують загальну талонну систему на все – від цукру й мила до шкарпеток та горілки. Щоб купити найнеобхідніше, люди змушені займати черги у 4 ранку і відстоювати їх годинами. У масовій свідомості зникає навіть привид віри в те, що партія здатна навести лад. Країна котиться в прірву глибокої соціальної кризи. І першими це розуміють ті, кого радянська пропаганда називала найвірнішою опорою режиму – робітники важкої промисловості та шахтарі. Влітку 1989 року на шахтах Донбасу та Кузбасу спалахує всесоюзний страйк. Це був не просто бунт голодних людей через чергову затримку зарплати чи відсутність мила. Шахтарі вибили з рук комуністичних босів їхній головний пропагандистський міф про те, що робітничий клас нібито повністю підтримує партію. Підземні робітники вилізли на поверхню і виставили жорсткі політичні та економічні вимоги.
ліквідація партійних комітетів на підприємствах, скасування 6 статті Конституції про монополію КПРС на владу, відставка уряду та реальна економічна самостійність регіонів. Шахтарські забастовки завдали смертельного удару по радянській економіці, зупинивши металургію та енергетику. Російська пропаганда десятиліттями намагалася вбити в голови міф про те, що Донбас нібито завжди був проросійським і закритим до українського національного відродження. Але історична правда полягає в кардинально іншому. Саме українські шахтарі Донбасу разом із колегами з інших регіонів стали тараном, який розбив радянську номенклатурну машину зсередини. Вони вивішували не лише економічні плакати, а й синьо-жовті прапори, вимагаючи справедливості, гідності та кінця імперського грабунку. Страйкоми шахтарів показали всій країні, що диктатуру можна і треба ламати прямим масовим опором. У цей же самий час у Києві та інших великих містах України розгортається масштабна підготовка до створення Народного руху України. Вже у вересні 1989-го відбувається установчий з'їзд руху, який об'єднує понад 1 мільйон активних громадян. Це вже не просто неформальні клуби там якоїсь інтелігенції, це потужна політична опозиція, яка відкрито кидає виклик комуністичній партії України. На з'їзд з'їжджаються делегати з кожного куточка республіки, від Львова до Донецька, від Харкова до Одеси. Попри шалений опір КДБ, арешти, погрози та інформаційну блокаду, рух стає єдиною реальною силою, яка пропонує суспільству чіткий план виходу з імперського глухого кута та відновлення державної незалежності України. Кремль панічно спостерігав за цим процесом. Горбачов та його оточення розуміли, що втрата України автоматично означає кінець самого Радянського Союзу. Адже без української економіки, металургії, сільського господарства та людського ресурсу будь-яка імперія перетворюється на звичайне московське князівство. Проти лідерів руху та незалежних активістів кидають усю міць КДБ, фабрикують кримінальні справи, влаштовують провокації, відключають зв'язок, намагаються розколоти рух зсередини. Але маховик історії вже неможливо було зупинити жодними спецопераціями Луб'янки. Початок 1990 року приніс подію, яка назавжди змінила географічну та ментальну карту України. 22 січня 1990 року, в день річниці злуки УНР і ЗУНР, українці організували грандіозну акцію «Живий ланцюг від Києва до Львова». Понад 1 мільйон людей, взявшись за руки, утворили живий коридор завдовжки майже у 700 кілометрів. Це був небачений за своєю масовістю та емоційною силою акт національної єдності. Сотні тисяч синьо-жовтих прапорів майоріли вздовж трас, пронизуючи республіку від заходу до самого її центру. Живий ланцюг продемонстрував усьому світу і кремлівському керівництву головне – штучні кордони, які десятиліттями розділяли галичан і наддніпрянців, остаточно стерті в народній свідомості. Імперія більше не мала жодних важелів, просто щоб розірвати цей духовний зв'язок. До речі, на нашому каналі також є відео про акт злуки між УНР та ЗУНР. Тут вам теж виведу віконечко, як це відео виглядає в нашому каналі. І додивіться до кінця це відео. Імперія більше не мала жодних важелів, щоб розірвати цей духовний зв'язок. Навесні 1990 року відбуваються перші відносно вільні вибори до Верховної Ради УРСР. Попри шалений опір комуністичної номенклатури, яка контролювала адміністративний ресурс, медіа та силовиків, демократичні сили, об'єднані навколо Народного руху України, здобувають нищівну перемогу в західних областях і повну підтримку в центральних міських центрах. У парламенті вперше формується реальна, хоч і чисельно менша, але надзвичайно активна національно-демократична опозиція. Народна Рада. Комуністична більшість, яка звикла роками штампувати рішення без жодних обговорень, раніше чи пізніше опинилася під
колосальним тиском вулиці та вмотивованих депутатів-патріотів. Парламент перетворився на справжню арену гострих політичних боїв, де вирішувалося саме майбутнє нації. Кульмінацією цього протистояння стає 16 липня 1990 року. Верховна Рада УРСР величезною більшістю голосів приймає історичний документ – Декларацію про державний суверенітет України. Цей документ проголосив верховенство українських законів над союзним, право республіки на власні внутрішні війська, банківську систему та економічну самостійність. Найголовніше, декларація зафіксувала намір України в майбутньому стати нейтральною позаблоковою державою, яка не бере участі в жодних військових блоках. Коли цей документ було прийнято, над будівлею парламенту в Києві піднявся синьо-жовтий прапор, а біля стін зібрався велелюдний мітинг із сотень тисяч радісних громадян. Москва була шокована, навіть лояльна комуністична номенклатура в Києві під тиском суспільства була змушена підписати цей де-факто акт про неминучий вихід із радянської тюрми. Протягом осені 1990 року ситуація в Україні загострюється до краю. Економіка остаточно паралізована, магазинні полиці порожні, готівкові гроші знецінені. Уряд запроваджує картки навіть на хліб. У відповідь на це восени 1990 року на площі Жовтневої революції, теперішньому Майдані Незалежності, у Києві спалахує легендарна революція на граніті. Сотні студентів з усіх регіонів країни оголошують безстрокове голодування. Вони розбивають наметове містечко прямо в центрі столиці, вимагаючи відставки маріонеткового уряду, націоналізації майна КПРС та відмови від підписання нового союзного договору, який Горбачов намагався нав'язати республікам. Влада панічно боялася штурмувати студентів, бо знала, що це викличе просто всеукраїнський вибух. Тисячі робітників із заводів Києва та інших міст приходили на Майдан підтримувати молодь, приносячи їжу, воду та захищаючи табір від міліцейських провокацій. Під тиском масового безпрецедентного протесту Верховна Рада змушена була виконати більшість вимог студентів. Голова уряду Масол подав у відставку. Революція на граніті довела молоде покоління українців, яке не застало жахів сталінського терору, готове боротися за свою свободу радикальними методами прямої громадянської непокори. Імперія втратила контроль над молоддю, а це означало, що її дні були остаточно злічені. Рік 1991 розпочався з відвертої агонії радянської системи. Союзний центр на чолі з Михайлом Горбачовим намагався врятувати імперію через підписання ново-Огарьовського договору, який мав перетворити СРСР на так звану Федерацію суверенних республік. Але республіки вже не хотіли жодних союзних об'єднань із Москвою. Україна після прийняття декларації про свій суверенітет та масових студентських протестів впевнено прямувала до повного відновлення незалежності. У березні 1991 року відбувся всеукраїнський референдум, на якому переважна більшість громадян чітко підтримала ідею того, що закони Української РСР мають пріоритет над законами союзного центру. Старе радянське керівництво в Кремлі розуміло, якщо 21 серпня 1991 року буде підписано новий союзний договір у тому вигляді, в якому його вимагали республіки, Радянський Союз як єдина імперія остаточно припинить своє існування. І саме тоді реакційні сили всередині радянського керівництва вирішили завдати удару у відповідь. Вище керівництво КДБ, Міністерство оборони, МВС та урядовці, які панічно боялися втратити свої посади, привілеї та саму імперію, об'єдналися в так званий Державний комітет з надзвичайного стану – ГКЧП. До цієї змови увійшли міністр оборони Язов, голова КДБ Крючков, віце-президент Янаєв та інші одіозні постаті.
Вони вирішили ввести надзвичайний стан по всій країні, ізолювати Горбачова в його резиденції у Криму та з силою повернути республіки під жорсткий контроль Москви. Це була остання відчайдушна спроба врятувати труп радянського тоталітаризму за допомогою танків на вулицях та цензури в етері. У ніч з 18 на 19 серпня 1991 року жителі Москви прокинулися під звуки Лебединого озера по телевізору та офіційні повідомлення про те, що Горбачов нібито важко хворий, і владу перебирає ГКЧП. У столицю Московії стягнули десантні дивізії та бронетехніку. Але заколотники недооцінили головного зміни в ментальності людей за роки перебудови. На вулиці Москви та Ленінграда стихійно вийшли десятки тисяч громадян, які збудували барикади навколо Білого дому парламенту Росії. Попри весь параноїдальний пафос хунти, організатори путчу виявилися жалюгідними і розгубленими боягузами. Під час телевізійної прес-конференції у віце-президента Янаєва відверто тремтіли пальці. Весь світ бачив перед собою не сильну руку диктатури, а жалюгідну агонію системи, яка розвалювалася на очах. Але найскладнішою і найнебезпечнішою залишалася ситуація в Україні. Київське партійне керівництво та республіканські силові структури у перші години путчу зайняли вичікувальну позицію. Вони не наважилися відкрито підтримати ГКЧП, але й не закликали народ до спротиву, боячись брати на себе якусь відповідальність. На вулицях Києва з'явилася бронетехніка, військових підняли за тривогою, а над республікою знову нависла реальна загроза кривавих репресій та жорстокого військового стану. Усі розуміли, доля України вирішуватиметься просто зараз у ці 3 гарячі серпневі дні. Поки москвичі будували барикади навколо Білого дому, а члени ГКЧП намагалися приховати свій страх за закритими дверима кабінетів, керівництво України опинилося перед історичним вибором. У Києві не було відкритого збройного опору московитам у перші години. Але українські національно-демократичні сили та депутати Народної Ради діяли блискавично. Вони категорично відкинули будь-яку легітимність комітету самозванців. Лідер руху та народні депутати почали терміново збирати позачергове засідання Верховної Ради УРСР. Політичні партії, студентські організації та ветерани національно-визвольного руху почали створювати координаційні комітети опору на випадок прямої військової агресії з боку заколотників. Суспільство не збиралося здаватися без бою. Люди були готові захищати кожен сантиметр своєї свободи. Але агонія ГКЧП тривала лише кілька днів. Організатори заколоту виявилися настільки боягузливими і дезорієнтованими, що їхня власна жорстка вертикаль сипалася на очах. Військові частини відмовлялися виконувати злочинні накази, стріляти по власних громадянах. Зрозумівши, що бліцкриг провалився, а в Москву вже стягуються вірні законному президенту сили, члени ГКЧП покинули столицю і полетіли до Горбачова в Крим, де їх просто на траї літака зустріли співробітники спецслужб у наручниках. Авантюра захлинулася, не протримавшись і 3 діб. Радянська імперія продемонструвала свою повну імпотенцію. Поразка путчу остаточно поховала будь-які надії Кремля зберегти союз через насильство. І от настає кульмінаційний день нашої новітньої історії. 24 серпня 1991 року. У Києві скликається надзвичайна сесія Верховної Ради УРСР. Зал пленарних засідань гуде, як просто розтривожений вулик. Депутати-демократи разом із частиною вчорашньої номенклатури, яка відчула зміну вітрів і зрозуміла неминучість краху Москви, готують доленосний документ. У кулуарах іде напружена боротьба, йде тиск вулиць, де під стінами парламенту зібралися десятки тисяч людей із синьо-жовтими прапорами, є абсолютним. Опівдні народні депутати голосують за історичний документ – акт проголошення незалежності України.
Коли на електронному табло висвітлюється результат голосування, переважна більшість «за», у залі та на площі перед парламентом вибухає неймовірне сльозогінне свято. Люди обіймаються, плачуть, розгортають величезні національні стяги. Це була не просто юридична процедура чи зміна вивісок у кабінетах. Це був тріумф багатостолітньої боротьби поколінь українців за своє природне право бути господарями на власній землі. Поколінь, які віддали свої життя в тюрмах, на засланнях, у боях УПА та на ганебних сталінських розстрілах. Їхня жертва не була марною. Імперія зла, яка століттями нищила нашу культуру, мову та пам'ять, остаточно зазнала краху. Радянський Союз доживав свої останні тижні, але для України почалася нова, найважливіша епоха державотворення. У грудні 1991 року відбудеться всеукраїнський референдум, на якому понад 90% громадян із заходу до сходу, від Криму до Чернігівщини, чітко і беззаперечно скажуть «так» незалежній Україні, остаточно закривши криваву сторінку імперського минулого. Ми перемогли не тому, що були сильнішими за танки, а тому, що наша правда виявилася міцнішою за їхню брехню. Разом ми творимо історію. Ось ми й пройшли цей довгий, тернистий і кривавий шлях. Від безпросвітного радянського, застояного, похмурого тупика 1985 року, через Чорнобильський пекельний попіл, страйки українських шахтарів та мільйонні хвилі живого ланцюга, аж до тріумфального серпневого ранку 1991 року. Коли ми дивимося на цю величну та водночас трагічну хронологію розпаду, стає очевидною одна фундаментальна істина. Радянський Союз не впав сам по собі. Його не знищила якась містична фатальна випадковість чи чиста геополітична магія. Імперію вбили конкретні причини та конкретні люди. Її розчавила власна непідйомна брехня, економічна імпотенція, абсолютна зневага до людського життя та, головне, незламна воля українського народу, який відмовився коритися окупантам. Уся офіційна російська міфологія про те, що СРСР нібито розвалився через підступи західних спецслужб чи зраду окремих політиканів, розсипається на порох перед обличчям історичних фактів. Імперію зсередини підірвали мільйони звичайних громадян. Це були ліквідатори, які, попри залякування КДБ, сказали правду про Чорнобиль. Це були робітники Донбасу та інших регіонів, які стукали казками по бруківці і вимагали справедливості. Це були студенти, які голодували на граніті в центрі Києва, вибиваючи свободу для майбутніх поколінь. Це були мільйони українців, які вийшли на вулиці з синьо-жовтими стягами, назавжди стерши штучні межі між регіонами нашої великої країни. Незалежність України не була подарунком долі чи випадковим якимось там історичним бонусом, який просто легко нам впав до рук у серпні 91-го. Вона була вистраждана століттями опору, кров'ю найкращих синів і дочок нації, ламаними долями дисидентів, в'язнями ГУЛАГу та тисячами безіменних героїв, які вірили в Україну тоді, коли за саме це слово вбивали. Але історія навчила нас іще одному жорстокому уроку. Імперія ніколи не вмирає остаточно сама по собі. Вона лише переходить в режим очікування, зализує рани, міняє вивіски та чекає на момент, щоб знову повернутися з новими війнами, новими маніпуляціями та новими спробами стерти нас із мапи світу. Поточна реальність доводить, це краще за будь-які підручники. Імперський міф про один народ і велику спільну колиску досі живе в головах тих, хто не хоче визнавати власної історичної поразки. Саме тому зараз, коли наші воїни тримають фронт проти того самого одвічного клятого ворога, так життєво важливо знати свою справжню історію. Бо наша пам'ять – це наш найпотужніший щит, а правда – це зброя, проти якої безсилі будь-які ракети та пропагандистські штампи. Ми розбили цей імперський колос у 1991 році, і ми остаточно доведемо цю справу до кінця сьогодні. Дякую вам за те, що пройшли цей великий документальний шлях разом зі мною.
Якщо це відео відгукнулося у вашому серці, якщо воно допомогло вам по-новому подивитися на наше минуле, обов'язково поставте йому вподобайку та поширте серед друзів і знайомих. Давайте разом проривати інформаційну блокаду та доносити правду до мільйонів. Підписуйтесь на канал Контури Історії, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні масштабні розслідування. А для тих, хто хоче підтримати створення нових відео та зміцнити наш інформаційний бронепотяг, у першому закріпленому коментарі та в описі, і зараз у вас на екрані, є посилання на спонсорство, а також реквізити на Монобанку і Приват. Бережіть себе, шануємо своє коріння, пам'ятаємо героїв і віримо в нашу з вами Україну. Тримаємо стрій, побачимося в наступному випуску і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.